Вітаємо, ви дивитеся єдине ранкове шоу «Тернопільщина», «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Ну і, друзі, зараз весільний сезон розпочинається, розпочинатиметься. Мені здається, він ніколи не закінчується. Ні, період посту, так, він так припиняється, там така невеличка пауза на 2 місяці. Ну, а сьогодні в ефірі «Файний ранок» ми говоримо про те, як обрати якісного ведучого, хорошого ведучого на весілля і якими критеріями він має володіти. Ну, про це і ми і поговоримо із ведучим. Юрій Дзюла в ефірі «Файний ранок» саме допоможе нам розібратися в цій темі, так як направду обрати ведучого. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Ну і насамперед, що потрібно розпочати, от коли Мирослава вже знає, так, от що десь там та й треба буде, правильно? От як замовити якісного ведучого на весілля? Добрий ранок всім, щиро радий бачити ведучих наших чудових, також тернополян. Хочу що сказати, що зараз, звичайно, дуже важливу роль відіграють соцмережі, але там є такий один момент. В соцмережах дуже гарно там все виглажено, класно, тобто гарні фоточки, гарне відео, але дуже важливо, я би порадив кожній парі, щоб вона все-таки зустрілася з ведучим. Не пошкодувала свого часу, це може бути і декілька зустрічей на день, тобто 2-3 зустрічі, щоб дійсно зрозуміти, чи це її людина, чи це не її людина. Бо в мене буває також таке зараз, що вже величезний стаж роботи як ведучого, і трапляється таке, що я відчуваю, що це не моя пара, і просто я раджу, що давайте я вам підшукаю когось іншого, але просто вам буде комфортніше з цією людиною працювати. Тобто обов'язково зустріч має бути надважливою зустріч. А що під час зустрічі потрібно з'ясовувати? Під час зустрічі потрібно з'ясовувати всі практичні нюанси, практично всі. Програма. Тобто сучасний ведучий має бути, по-перше, гнучкий, по-друге, він має бути психологом, по-третє, він має бути трошечки актором та й коміком, звичайно. Тобто дуже багато складових є в сучасному ведучого, він повинен стежити за сучасним процесом, дивитися нагородження премії «Оскар», яка відбувалася вчора. Тобто дуже багато всього зараз має володіти дуже багатьма рисами сучасний ведучий, надзвичайно багатьма. А стосовно зовнішнього вигляду, тому що була на одному весіллі, де ведучий бігав в футболці трішки обляпаній і в джинсах затертих. Це не такий стол. Ну, можливо, але… Це лук такий. Чи важливий зовнішній вигляд? Звичайно, зовнішній вигляд надзвичайно важливий, тому, на мою думку, якщо це літо, ведучий має брати, бодай, якихось там чи 2 костюми, чи 2-3 сорочки, чи ще щось, просто передягатися, бо тому що робота швидка, треба і там помогти, і тому посприяти, і до того підійти, і з тим поспілкуватися навіть, відповідно, коли є якась пауза. Тобто робота надзвичайно цікава, але надзвичайно важка, тому що хто каже, що о, пішов ведучий, класно, супер, може бути кожен ведучим, далеко не кожен може бути ведучим, і тому дійсно треба над собою працювати. От в мене зараз перше, на чим я хочу зараз попрацювати, за зиму трошечки, кажуть, набрав кілограмах, тому я зараз вже записався в спортивний клуб, і треба трошечки себе привести в форму, тобто зовнішній вигляд – це обов'язково. Ведучий має не забувати про те, що є такі, як салони краси, також трошки подбати і про лице своє, і про форму, і про зачіску. Звичайно, це дуже важливо зараз. Є такі молоді пари, які говорять, що ну я візьму собі ведучого, але там мені все одно, чи він там дорогий, чи він дешевий, я візьму його там за 2000 гривень. 2000 гривень – це дуже дешево для ведучого, так ми знаємо зараз ціни на ринку. Чи можна заощаджувати, економити? Ні, чи потрібно це робити, так, от насамперед, тому що от візьму головне, я такого ведучого, а потім кажу, ой, мені спорт, він тільки весілля зіпсував. Що стосовно цього? Дивіться, ведучий має мати насамперед собі ціну. Він має чітко знати, якщо він відповідно хороший, якісний ведучий, якщо він їздить на майстер-класи. Зараз є ще 2 таких мегапроекти, це Академія ведучих і Фабрика ведучих. Якщо він їздить, відповідно, вчиться, вдосконалюється, то він однозначно має мати ціну, і він за 2000, ну, вибачте, вести весілля не буде, це однозначно. Заощаджувати на весіллі можна на чому? Перше, на столі, щоб не було дуже багато наїдків, бо тому що у нас це не те, що проблема, а в нас просто в Україні якийсь культ їжі, я б сказав. Зокрема, це Західна Україна, тобто можна на цім заощадити. Можна дещо забрати, відповідно, із там прикрашень там залу, відповідно, там чи ще декор. Щось. Декор, так. Але на ведучому, я вважаю, економити 100% не потрібно. Це така одна з основних осіб на весіллі, так, які тримають атмосферу. Так. Я ще хотіла з'ясувати стосовно того, чому більш популярними серед ведучих, весільних ведучих є чоловіки, а не жінки.
Ну, я б не сказав так, що сказав. Чоловіки, а не жінки, тому що залежить від району, я вважаю, залежить, угу. мабуть, яка це частина України, тому що і жінки також зараз активно починають не те, що витісняти чоловіків, а трошки так ставати на паритет з чоловіками. Я вважаю, що, можливо, якась така склалася тенденція, чи просто, не знаю навіть, як це сказати, що дійсно чоловік має бути ведучим. Хоча зараз активно замовляють жінок, також я знаю, і в цьому великий плюс, бо зробили такий момент, що хтось колись сказав, що жінка – це хороший церемонімейстер, гарно веде весільні, там, чи як їх називають по-іншому, виїзні церемонії, а ведучий чоловік, відповідно, це вже все інше веде. На мою думку, це неправильно, і навіть інколи буває праця в тандемі. От я маю знайому колегу-ведучу, з якою часто в тандемі працюю, так що тут немає нічого. А за який час до весілля варто вже замовляти ведучого? За який час вас замовляють? Ну, бодай за рік, за два? Бодай за півроку. Ага. Ну, звичайно, є таке, що за рік, і навіть за півтора буває, і за тиждень буває також. Бажано хоча б за півроку, адже це великий процес підготовки, і щоб ведучий, дійсно, якого обрала та чи інша пара наречених, щоб вони дійсно змогли з ним зустрітися, бодай, декілька раз. Ну, звичайно, буває таке, що, бо я веду зараз в 5 областях, зараз пробую ще трошки більше розширювати географію, щоб важко інколи 3 рази зустрітися, але це не є проблема. Тобто я можу поїхати в будь-яку точку України, щоб просто зустрітися з нареченими. Це навпаки для мене цікаво. А якщо ще місто, де я не був, це ще краще. Угу. Кажуть люди, що тамада і ведучий, то одне і те ж. А що скаже Юрій Дзюба? Дуже цікаве питання. Дякую за запитання, Влад. Тут такі моменти. Залежить, як підходити до цього запитання. Зараз дійсно така тенденція пішла, що кажуть, що це зовсім різні речі. Ну, на мою думку, якщо в назву чи в слово «тамада», відповідно, включати те, що «тамада» колись був який, що, по-перше, не вдосконалювався, бо не було можливості колись вдосконалюватися. Друге, любив собі трошечки газ-квас, відповідно, випити. І конкурс з перекатом яйця. Так, конкурс з перекатом і так далі. Відповідно. Так, тоді це велика різниця, і сучасний ведучий – це зовсім інше. Тоді це, звісно, різниця. Ну, коли просто, якщо людина вважає, що тамада і ведучий – це одне і те ж, і він також, просто це зміна слів. Тобто, як хто до цього ставиться? На мою думку, це все-таки різниця. І для мене ведучий звучить навіть якось краще, ніж тамада. Ну, тамада, о, пішов там тамада, там чи ще що. Ну, для мене також, я вважаю, що є якась певна різниця. Але так сильно до цього придиратися не варто. А стосовно сценарію, як часто ви його змінюєте, програму? Ну, переважно на кожен рік я готую щось нове. Все однозначно. Кожного року є якісь певні моменти цікаві, то, як таке гарне модне слово, лайфхаки, звичайно. Тобто, і вони від чого беруться? Від того, що я дійсно їжу дуже багато по майстер-класах, по школах, по академіях. Вони там розказують про якісь тенденції. Так, там є зараз... певні тенденції. Ми чітко знаємо, що зараз заходить на ринку, що не заходить. Тобто, що використовувати краще, тобто, що дійсно варто YouTube розвивати і все інше. І тому дійсно, і навіть коли якісь конкурси тобі розказують, я ніколи не беру суто готовий конкурс і все. Тобто я намагаюся по-своєму якось його огранити і дійсно тоді вже використати на весіллі. Про конкурси. Це дуже цікаве питання. Це дуже цікаве питання не для молодят, а для інших ведучих, які вже сидять і нотують про конкурси. Де ви берете якісь, можливо, для себе приклади або ж вигадуєте самостійно? Кажуть, що все геніальне вже придумано до нас. Однозначно. Вже все практично придумане. Mm-hmm. Ровера свого не придумаєш. Єдине, я просто, в мене підхід такий, що якщо я щось чую цікаве, оригінальне, чи побачив щось цікаве, оригінальне, я однозначно зміню його і зроблю під себе. Тому що є таке, що конкурси, які вже чітко відомі, і вони такі, що цей ведучий зробить його так, що в житті інший ведучий його не зробить так, як зробив попередній. Uh-huh. Тому не варто один в одного скопійовувати, брати все те, що робив той. І на мою думку, якщо людина розвивається, якщо людина самовдосконалюється, вона може сама щось таке гарне придумати, якщо вона творча людина, що буде просто вау. Ось коли у вас відбувається зустріч з молодятами, молодята розпитують так про конкурси, які будуть в вашій програмі, і чи були випадки, коли вони казали, цей конкурс би не хотіли, аби він відбувався, чи можуть молодята якимось чином коригувати вашу програму? Однозначно, у мене є дуже багато вже досвід великої роботи, і я даю певний перелік, навіть показую відповідно ці конкурси, і вони собі можуть вибирати. Це підходить, це не підходить. Хоча я вважаю, що сучасна тенденція весіль йде до того, і якщо говорити про преміум-сегмент ведучих, які в нас відомі по всій Україні, вони зараз працюють весілля без конкурсів.
Для декого це дуже дивно, як весілля без конкурсів, зокрема на Західній Україні. Але просто це можна робити, відповідно, це можна робити. Чому це називати конкурсом? Ну, конкурс, воно якось так звучить. Для мене конкурс – це конкурс краси, там ще якийсь інший. Це можна назвати якось інтерактивчик, ще щось, тобто цікавіше можна назвати. Щось у нас так вділося це слово – конкурси. Все, і без конкурсів весілля бути не може. Просто одразу асоціація йде саме про ці перекатування яєць. Ну, то в тебе, Юра, є, насправді, великий стаж у роботі самоведучого, весільного ведучого. Які курйози такі смішні, ти можеш згадати із весілля, от що ми трішки зарядилися настроєм? Ну, був такий випадок, що, пам'ятаю, вже відбувається перегулювання чи знімання фати нареченої, і під фатою нареченої була така оця стрічка гарна українська. І зазвичай, взагалі, можна її знімати, можна не знімати. Ну, мама сказала, що треба знімати. Доня маму просить, мамо, ну не треба знімати, я вас прошуся. Я сказала, треба. Таким конкретно тоном, ну там ще не тільки були ці слова, там ще було щось інше. Тут до неї сваха підходить, сваха, може не будемо. Стала в куток, ти хто така? Тобто, і я намагався якось це так обрамити, що там Україна має талант, щось таке, тобто трошки зменшити відповідно цю вагу цих моментів і так далі. Бувало таке, що хотіли викрасти наречену. От, хотів дружба викрасти наречену. Що він мені сказав, я не буду казати, відповідно, але я так зрозумів, що вони перед тим зустрічалися ще й з дружбою наречену. Тобто такий момент був також. Тобто різні варіанти бувають там. Я от хочу сказати, Юрій, також багато людей знає, що я недалекий також в тому. Звичайно. І в мене було на весіллі, що вкрали нареченого. Наречену не вкрали, а вкрали нареченого. А було так, що батько нареченого підійшов до нашого звукорежисера і каже: «Макс Барських тумани». Потім «Макс Барських тумани» вже заграли, він приходить і каже: «Мені ще раз «Макс Барських тумани». І так 5 разів поспіль. А бувало таке, що вкрали нареченого і так на 2-3 години наречений не знав, де вона поділася. Потім фату знімали наречені. Так, вона десь в Ріверсайді там чи де щось. Ми вже трішки говорили про те, якими якостями повинен бути наділений ведучий. Давайте трішки розширимо цю тему і більше заакцентуємо увагу на тому, чому ведучий все-таки повинен вміти відчувати публіку. Чому це важливо? Це надзвичайно важливо, але це приходить з часом. Це приходить з часом і з досвідом. От я можу сказати по собі, що оскільки я вже цей рік, це 17 рік в бізнесі, можна сказати, ведучих, то я десь, може, останні 5-6 років я навчився вже дуже добре відчувати публіку. Це надзвичайно важливо. Чому? Тому що буває таке, весілля зараз є різні, сучасні, і весілля є з організаторами і без організаторів. Інколи буває, трапляється, що щось там стається в людини, там всяке буває, там, чи не дай Бог там втрачає свідомість. Що там, відповідно, гудзик там десь лопає не на потрібному місці, там чи відривається, там чи ширінька, де інколи буває таке розтібнулося. Просто все ведучий має це все замічати. Він не має їсти там чи з музикантами, чи з ким там, що подали стіл і постійно сидіти. А там кажуть, як буде, так буде. Він має за тим всім спостерігати, коли і навіть коли є організатор, коли його немає. І навіть буває таке, що от я часто ношу з собою, думаю, багато хто чув про такі серветочки від Лок, від МВ. От і вони дуже гарно витирають різні плями і так далі. Тобто бувало таке, що в мене наречена приїхала, я побачив, наречений навіть не побачив, в неї там якась плямка на платі. Це для неї вже, Боже, якби вона побачила, для жінки, це ой, Боже, що би це було. І я зразу акуратно, чик, гарно ми це і забрали, все супер. Тобто ведучий обов'язково має стежити за людьми і має відчувати, що коли вони співають, інколи буває, старша публіка співає на весіллі, зразу, бо знає, є такий ведучий, що знає, що в нього є програма, беру мікрофон і по програмі. Ніколи в світі. Тобто дай поспівати, дай людям підлягати. Будь другом. Звичайно, будь другом. Цієї молодої сім'ї. От у мене інше питання. Чому важливо обирати ведучого на весілля? Тому що, знову ж таки, є пари. Та не потрібно брати, та якось буде. Музика і вистачить. А навіть музики не будемо брати. Так. Чому важливо брати? Ну, дивіться, для мене весілля – це весело, це цікаво, це класно. І має ним, цим весіллям чи будь-яким іншим святом, це не обов'язково весілля, хтось керувати, однозначно. Має вести людина, яка знає, як це зробити, яка знає саме, як цій парі чи тому замовнику справді принести дуже гарний, колосальний настрій, задоволення і так далі. Бо коли без цього, воно сумно, не знаєш, що робити, не знаєш, відповідно, коли навіть їсти, коли не їсти, відповідно, що там, коли будуть подавати, постійно бігають, інколи буває на кухню, там питають, що, коли, як. А ведучий, коли є, він це все контролює, він дивиться, ага, коли там перший стіл, другий стіл, якщо це весілля. Якщо інше свято, також він за всім просто має вболівати, дивитися і переживати. Ведучим народжуються чи стають? Тільки стають. Нема такого. Зараз чомусь така тенденція пішла, що він думає, кожен думає, що він ведучий. Тобто, а давайте ми підемо, я буду ведучим, а давайте я буду ведучим. І тоді, коли не вдається, це величезне розчарування. Тобто, ти маєш часом відчути, чи тобі це дано, чи не дано, відповідно. Тому що не кожен може бути ведучим.
Юрій Дзюла. В ефірі «Файна ранок», ведучий, дякуємо за те, що завітав студію «Файна ранку», дякую за те, що допоміг розібратися в темі, як обирати якісно ведучого на весілля і якими критеріями він має володіти. Бажаємо хорошого та вдалого дня, успіхів у роботі, ну і, звичайно, що побільше клієнтів. Дякую. Так, та молодь, вам також щасливі. Велике навзаєм. Дякую. Наш ефір «Файна ранку» продовжується. Ну і, друзі, якщо ви не знаєте, куди найближчим часом піти на захід, кисфенецький класний захід у Тернополі із близькими друзями, колегами, коліжанками, тому до вашої уваги рубрика «Афіша». Будемо знати більше про події Тернопільщини.